Перемовини щодо долі Криму без кримських татар неможливі. Про це заявила заступниця міністра закордонних справ Еміні Джепар. Меджліс кримськотатарського народу обов'язково братиме участь у підготовці до засідань Кримської платформи. Вона також розраховує на підтримку Верховної Ради, зокрема щодо ухвалення тріади законів щодо статусу кримськотатарського народу як корінного та змін до Конституції про кримськотатарську національно-територіальну автономію. За словами Еміні Джепар, це підсилить позиції України у перемовинах з партнерами. В кожному елементі цієї архітектури є роль Меджлісу кримськотатарського народу. Зокрема, ми прописували роль, разом з вами, до речі, працювали над проєктом декларації Кримського саміту. Ваші зауваження, пропозиції ми включили в цей проєкт. Однозначно передбачена роль і участь Меджлісу в самому саміті, який буде проходити 23 числа. До перемовного майданчика слід залучити якнайбільше союзників України, впевнений народний депутат Рустем Умєров. Крім наших західних партнерів, слід співпрацювати з Туреччиною, каже нардеп. Тим паче ми вже маємо кілька позитивних прикладів, зокрема звільнення з російської неволі заступників голови Меджлісу Ільмі Умєрова та Ахтема Чийгоза. Я, як співголова групи дружби з Турецькою Республікою, неодноразово наголошував щодо важливості участі наших турецьких колег в процесі звільнення. І це може бути також звернення до інших наших партнерів, які завжди нас питають, чим вони можуть нам допомогти. Російський суд відмовив у апеляційних скаргах адвокатів на продовження арешту 3 фігурантам другої Сімферопольської групи у так званій справі про тероризм. Акіма Бікірова, Асана Яннікова та Ескіндера Сулейманова окупанти незаконно вивезли до СІЗО у Росії. Тому їх захисникам довелося представляти інтереси підсудних по відеозв'язку з Сімферополя. За даними адвокатів, під час етапування силовики грубо порушили права їх підзахисних, годували кримських татар свининою та вимагали роздягатися догола. Янников сказал, что он находится в карантинной камере, сказал, что в принципе в карантинной камере тепло, единственное, жаловался на пищу. Утверждают, что есть пищу невозможно, потому что во всей еде присутствует мясо свинины, и они не могут употреблять эту пищу. Их заставляли, можно сказать, силой раздеться догола. Вот, и у них, я так понял, они там в следственном изоляторе на этой основе была какая-то, так скажем, давление оказано на ребят. Вот, но Искандер сказал, что мы не раздевались, и было, соответственно, сделано заявление, что ничего противозаконного они не перевозят. У березні 2019 року в окупованому Криму відбулась наймасовіша облава на кримських татар. Після обшуків селища Кам'янка, Строгинівка та Біле були затримані 25 чоловік. ФСБ безпідставно звинуватило їх в тероризмі і причетності до забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір. Серед затриманих громадянські журналісти об'єднання «Кримська солідарність», які виїжджали до Росії для висвітлення судових процесів за політичними кримінальними справами раніше заарештованих кримських татар. Порушив закони та звичаї війни. Прокуратура Автономної Республіки Крим та Севастополя звинуватила екс-бойовика самооборони Криму у пропаганді військової служби в армії Російської Федерації серед української молоді на окупованому півострові. Він агітував за добровільний вступ до армії окупанта, а це заборонено за Конвенцією про захист цивільного населення під час війни 1949 року та є порушенням норм міжнародного гуманітарного права. Ім'я підозрюваного у прокуратурі не повідомляють. Підозрюваний після окупації півострова Російською Федерацією був активним учасником незаконного збройного формування «Самооборона Криму». Пізніше, з 2018 року, перебуваючи на посаді начальника відділу Крим-Патріот-центру, здійснював реалізацію політики держави-окупанта, спрямованої на пропаганду військової служби в армії Російської Федерації серед української молоді на півострові. Підозрюваний безпосередньо організовував та здійснював серед дітей і підлітків заходи військово-патріотичного виховання щодо їх підготовки з основ військової служби в освітніх установах і навчальних закладах.
Європейський суд з прав людини звинуватив владу Януковича у численних порушеннях прав людини під час Революції Гідності. Суд визнав, що тоді були порушені заборона катування, право на свободу зібрань та об'єднань, життя, повагу до приватного та сімейного життя. Європейський суд з прав людини встановив, що влада свідомо застосовувала жорстоке поводження і держава несе відповідальність за вбивство як мінімум одного активіста – науковця зі Львова Юрія Вербицького. Судом було визначено, що багато затримань були свавільними. Тодішня влада навмисно намагалася зірвати мирні протести, використовуючи насильство і незаконні затримання. Також було зазначено, що розслідування подій на Майдані у багатьох випадках було неефективним. Україна повинна виплатити заявникам компенсацію матеріальної та моральної шкоди, а також покрити судові витрати. Замість публіки на Національній алеї Вашингтона 200 тисяч національних прапорів. Небувалі заходи безпеки в американській столиці зумовлені нещодавним штурмом Капітолія. Всього 2 тижні тому знавіснілий натовп з прихильників чинного тоді президента Трампа та маргінального руху QAnon трощили все на своєму шляху, намагаючись не допустити визнання Джо Байдена обраним президентом. Церемонію максимально скоротили, відмовилися навіть від традиційного параду. Капітолій закрито для глядачів, а навколо будівлі Конгресу звели 3-метрову огорожу. Порядок у Вашингтоні боронили 25 тисяч бійців Національної гвардії. Oh, wow! Hey, that's super cool. What do you say, bud? Барак та Мішель Обами, подружжя Клінтонів та Бушів, до церемонії допустили лише колишніх президентів, іноземних дипломатів, конгресменів, сенаторів та тоді ще чинного віце-президента Майка Пенса з дружиною. Колишній же очільник Білого дому покинув резиденцію ще вранці. Президентським бортом полетів до Флориди, а у Вашингтоні вже починалися урочистості. Першою присягає новий віце-президент Камала Гарріс. Перша в американській історії жінка на цій посаді. Я, Камала Гарріс, обіцяю, що буду підтримувати і захищати Конституцію Сполучених Штатів. Я добре і чесно виконуватиму повноваження тої посади, яку обійматиму. Допоможи мені, Боже. Згідно з законом, верховний суддя Джон Робертс приводить до присяги Джо Байдена. Цікаво, що сам 46-й президент в будні сенатора голосував проти призначення Робертса. I, Joseph Robinette Biden Jr. do solemnly swear. Клянусь, що я сумлінно виконуватиму обов'язки на посту президента Сполучених Штатів, берегтиму і обстоюватиму Конституцію Сполучених Штатів. Хай допомагає мені Бог. Звернення до нації нового президента чекали і в Сполучених Штатах, і по всьому світу. У виваженій і вкрай дипломатичній промові президент Байден закликав американців до єдності, залишити політичні розбіжності в минулому, разом служити країні та боротися проти всіх зазіхань на свободу. Today, Сьогодні, в цей січневий день, уся моя душа в тому, щоб об'єднати Америку, об'єднати наш народ, об'єднати нашу націю. І я прошу кожного американця приєднатися до мене в цій справі. Америка повертається на міжнародну арену і знову буде лідером вільного світу. Президент Байден запевнив у вірності своїм союзникам та заявив, що Сполучені Штати приймають виклик. the world is watching. Світ спостерігає за всіма нами сьогодні. Ось моє послання тим, хто знаходиться за межами наших кордонів. Америка пройшла випробування, і ми стали сильнішими. Ми відновимо наші союзи і знову підемо вам назустріч. І ми будемо діяти не тільки прикладом нашої сили, а й силою нашого прикладу. Ми будемо сильним і надійним партнером заради миру, прогресу і безпеки. Одразу по тому Джо Байден та Камала Гарріс прямують до овального кабінету. Президент одразу скасовує низку указів свого попередника Дональда Трампа. США повертаються до Всесвітньої організації охорони здоров'я, до Паризької кліматичної угоди, заморожує будівництво стіни на кордоні з Мексикою та знову пускатиме мігрантів з мусульманських та африканських країн. На робочому столі Байден знайшов листа від колишнього господаря Офісу Дональда Трампа.
Той традиційно залишив звернення до наступника. Подробиць не розкриватиме, поки особисто не поговорить з Трампом. Президент написав дуже великодушного листа. Оскільки він особистий, я не буду говорити про нього, поки не поговорю з ним. Джо Байден в політиці вже майже півстоліття. Наприкінці 80-х навіть очолював делегацію сенаторів на зустрічі з міністром закордонних справ СРСР Андрієм Громико. 46-й президент Сполучених Штатів, не чужий і для нашої країни. Впродовж 2014-2017 років Байден фактично очолював український напрямок у зовнішній політиці Америки. Кілька разів бував у Києві та виступав у Верховній Раді. А на початку виборчої кампанії Джо Байден наполягав – Україна має отримувати більше збройної підтримки та стати пріоритетом для Сполучених Штатів. Владислав Стужук, Заман, АТР. За останню добу в Україні виявили 5583 випадки COVID-19, 13 981 людина одужала, а 241 пацієнт помер від коронавірусної інфекції. Станом на 21 січня найвищий показник захворюваності на COVID-19 зафіксовано в Запорізькій, Миколаївській, Черкаській областях та у місті Київ. Загалом з початку пандемії в Україні зафіксовано 1 мільйон 177 тисяч 621 випадок COVID-19. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов заявив, що найближчим часом МОЗ планує підписати договір із ще одним постачальником вакцин від COVID-19. Але назвати цю компанію через угоду про конфіденційність міністр не може. Він також зазначив, що національний план вакцинації від коронавірусу передбачає щеплення всіх громадян України за рахунок держави, а на комерційному ринку легальна вакцина має з'явитися до літа цього року. Заступниця міністра охорони здоров'я Світлана Шаталова розповіла, як Україна буде закуповувати вакцину від коронавірусної інфекції. Міністерство охорони здоров'я планує закуповувати вакцину у різних виробників, тому статус резидента Сполученого Королівства, Великобританії та Північної Ірландії і широка розгалуджена мережа у світі, досвід закупівлі вакцин та лікарських засобів дає перевагу Crown Agents Limited отримувати від виробників вакцину від COVID-19 для України в якомога швидше. До речі, Державне підприємство «Медичні закупівлі України» не зможе виконати подібне завдання з закупівлі вакцин від COVID-19, бо це пов'язано з надзвичайно жорсткими правилами конфіденційності та політик про нерозголошення, яких державне підприємство відповідно до українського законодавства виконати не зможе. В окупованому Криму за останню добу виявили 253 нових випадки COVID-19. 16 людей померли внаслідок хвороби. Такі дані наводить окупаційна влада. З 20 січня медичні установи Криму почали приймати всіх бажаючих пройти вакцинацію російським фальсифікатом «Спутник Ві». А міністр охорони здоров'я Росії Михайло Мурашко заявив, що так звану вакцину від коронавірусу тепер можна перевозити і зберігати при температурі від 2 до 8 градусів вище нуля, тобто в звичайних холодильниках. Протягом минулої доби в районі проведення операції Об'єднаних сил було зафіксовано 2 порушення режиму припинення вогню з боку російських окупаційних військ, доповіли у штабі. Так, неподалік населеного пункту Старогнатівка збройні формування Російської Федерації відкривали вогонь в бік наших позицій з великокаліберного кулемета та снайперської зброї. Внаслідок ворожих пострілів був поранений військовослужбовець зі складу Об'єднаних сил. Воїна оперативно доставили до лікувального закладу, де йому надається необхідна допомога лікарів. Про факт порушення режиму припинення вогню через українську сторону СЦКК повідомлено представників ОБСЄ. Від початку поточної доби 21 січня вздовж всієї лінії розмежування порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Обстановка в районі проведення операції Об'єднаних сил і надалі контрольована українськими воїнами. Стартував віртуальний ланцюг соборності між Києвом і Сімферополем. Це перший в історії України онлайн-ланцюг, який з'єднає столицю України з окупованим півостровом. Він пролягатиме від Софійської площі у Києві до парку Тараса Шевченка у Сімферополі. Щоб приєднатись до акції, треба авторизуватися на сайті uniteukraine.com. Виглядатиме ланцюг у виді аватарок учасників, які одна за одною вишукуються на карті. Таким чином, організатори акції відзначають День Соборності. Саме 22 січня 1919 року був проголошений акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Наразі до акції, що триватиме впродовж 2 днів, долучилося більше 4 тисяч людей. Кількість бажаючих постійно росте.